Друзі, ми з Тилу, і з Тилу готуємо для вас подкасти. Тема сьогоднішнього подкасту це Як вимкнути паніку, І розглянемо у двох іпостасях: перша це паніка раптова, певна дуже несподівана стресова ситуація, і як тут організувати себе, як зосередитися. І друга частина подкасту це паніка нагромаджена. Паніка раптова може виникнути в будь-якій ситуації, несподіваній, непередбачуваній. Коли починається паніка, тоді людина починає діяти або дуже хаотично, розсіяно, без особливої логіки, або її сковує просто-напросто. Для себе я знайшов один хороший спосіб, як вимкнути таку паніку, як переключитися на режим дій, і це спосіб рахування. Рахування від одного і до скільки треба, мені навіть до 10 вистачає. Це не були ситуації в моєму житті пов'язані з війною, але вони часто бували не менш стресовими, тому для мене цей спосіб працює. До речі, хто пам'ятає, тобто це для олдфагів, цей спосіб зустрічається також у серіалі «Лост» в першій же серії. До речі, дійсно цей спосіб застосовується снайперами, лікарями, людьми, яким треба моментально сконцентруватися. Коли виникає цей ступор або розладнаність думок, дій, потрібно зосередитися на промовлянні чи внутрішньому, а краще і внутрішньому, і словами, голосом цифр: 1, 2, 3, 4, коли доходиш до п'яти, режим паніки тоді вже починає зникати, він проходить до десяти. Ця вправа потребує навичок, це потрібно потренуватися, тобто запам'ятати методику дій, запам'ятати відчуття, коли ви проказуєте і голосом, і в голові ці цифри. Нічого більше немає, крім цих цифр, бо якщо є, то це заважає сконцентруватися. І ви починаєте діяти. Тобто потім режим паніки виключається, включається режим дій. Друга половина подкасту це паніка нагромаджена, вона може призвести до нервових зривів. Це по суті стрес, який нагромаджується. У зв'язку з якоюсь важкою ситуацією. Для нас ця ситуація це війна. Війна, яка триває вже більше місяця, яка невідомо ще скільки місяців буде тривати. Звісно, коли все почалося і на щастя, для нас дуже вдало почалося, мається на увазі, ми зуміли вистояти в перші дні. То з'явилося таке відчуття, і це не в останню чергу завдяки нашому інфопростору, про це якраз кажуть це ломка певна така. Що раз ми так успішно перемагаємо, отож війна буде тривати ще недовго. Бункерний дід зі своїми орками заберуться геть, і буде мир, так не сталося, звісно. Толкові аналітики це передбачили, і вони зразу сказали, що це буде всерйоз і надовго. Отож, ми перебуваємо в певному такому інформаційному потоці, який виливається на нас з усіх засобів масової інформації, соціальних клієнтів, з телебачення, з розмов, з чуток різноманітних. Ця паніка нагромаджується. Ми бачимо, що по суті. Немає просвідку. Попереду тяжкі часи нас чекають, оскільки і ми збираємося з силами, і наш ворог збирається з силами. Для того, щоб не зламатися, потрібно дотримуватися певних знов ж таки принципів дій, які допоможуть вистояти, допоможуть уникнути цього нагромаджуваного стресу, його розряджати. Кому потрібен цей стрес, якщо так чи інакше ми мусимо перемогти, він тільки заважає. Тобто потрібно розглянути, як можна його усунути, як можна виправити становище в різних е, аспектах. Передовсім це філософія, наш сенс існування, як би то людина не розуміла. Що таке філософія, які її методи, способи, основи, але філософія, тобто якась певна така установка психологічна, світоглядна на цю війну, на своє становище в ній роботу, це має бути змиритися, змиритися, що це є. Потреба в безпеці, вона природна для людини, вона становить основу нашого спокійного існування. Говорити про свої відчуття треба, однак ми так чи інакше мусимо для себе зрозуміти, що це всерйоз, що це надовго, і визначити такий список один і другий речей, які ми можемо зробити, і на які не маємо впливу. Це допоможе уникнути хаосу в голові, прояснить подальший план дій на дні, на місяці. У чому ми безсилі? Передовсім ми безсилі в тому, що ми не можемо особисто зупинити війну негайно вже. Ми не можемо зупинити сотні й тисячі смертей щодня і наших героїв, і цивільних людей, і дітей, в тому числі, як би це страшно не звучало. Також невідомо, чи мене не вб'ють через секунду. Чи не вб'ють вас як слухача цього подкасту через секунду після того, як ви почули ці слова? Невідомо, що буде. Однак, психологи вони визначили певний такий період, за який людина призвичаюється, звикає, адаптується до нової ситуації, цілком нової. Це три тижні, тобто 21 день? У нас зараз дуже стресова ситуація в державі. Напевно, що це 21 день тут не зовсім спрацював, але чотири тижні, я сподіваюся, спрацювали. Тобто більшість із нас вже переналаштувалася на новий спосіб життя. Ми дивимося на те, що було до 24 лютого, як на щось таке далеке, вже добре, добрі часи, спокій, коли не було розбомбленого Маріуполя, Харкова, коли сотні тисяч російських солдат не топтали нашої землі. І тут потрібно скласти знову ж таки список наступний, тобто список, що я можу зробити, я можу піти в армію, я можу піти волонтерити, я можу продовжувати працювати цим, підтримувати економіку, я можу навіть поїхати за кордон і продовжувати там працювати для України. Чи то... Допомагаючи біженцям, чи то як айтішники, наприклад, як якісь люди, які можуть працювати дистанційно і в той же час підтримувати нашу економіку, це дуже зручно робити за кордоном. Ну і це, до речі, офіційні особи держави вони і рекомендують. Інший спосіб існування в умовах стресу це робота, праця, терапія, вона. В усі часи, при всіх певних психологічних навантаженнях дуже серйозних, вона допомагала. Ми живемо в час змін. Ми живемо, коли відбувається певний перехід, навіть перелам нашої свідомості. Це одна з ключових подій в історії нашого народу без перебільшення, і становлення дай Боже української нації повноцінної, політичної сучасної. І робота допомагає відволіктися від нав'язливих ідей, які так чи інакше поза нашим контролем піднімаються десь з глибини душі, і вони часто живуть самі по собі. Тобто оці думки хаотичні, які витають в нас в голові, коли ми нічого не робимо, а тільки сидимо і читаємо новини, або роздивляємося фото, страшні фото із різних гарячих точок, з фронтів. Вони, власне, це цей спосіб існування читання новин безкінечне, дуже і дуже поганий. Я би рекомендував кожному читати новини як максимум двічі на день, тобто вранці коротко, з кількох пабліків, з кількох каналів, з кількох сайтів, і ввечері. Цього вистачає для того, щоб отримати. Якийсь основний базовий блок інформації на день, тому що зараз, не знаю, чи ви помітили чи ні, новин доволі мало, вони фільтруються. Це дуже добре, що нарешті взято під контроль цей новинний потік. Це і для наших військових добре, і для цивільних, звісно, теж. Якщо ви працюєте фізично, це добре, тому що фізична робота, навіть одноманітна робота, вона розряджає обстановку. Пам'ятаю, 24 числа вранці, десь так година 10-11, коли вже всі знали про війну, коли над містом було таке дуже важке, гнітюче напруження, атмосфера, причому ранок був ще дуже похмурий, сусідка з будинку навпроти мила вікна. Причому діловито, як завжди, напружено, вона шурувала ці вікна і намагалась зробити їх чистішими. Для мене особисто в певних стресових ситуаціях, скажімо так, середнього, середньої інтенсивності допомагає миття посуду. Я його не люблю мити, але коли його мию, я розслабляюся. Це так, такий певний лайфхак особисто для мене. Інший аспект це задоволення. Ми маємо себе певною мірою винагороджувати за те, що ми працюємо, за те, що ми тримаємося навіть. За те, що ми віримо в перемогу, тому не забувайте про речі, які приносять вам задоволення. Нехай маленьке, нехай якесь символічне, мініатюрне, це може бути шоколад, це може бути якісь солодощі, може бути кава, може бути торт. Це, якщо йдеться про їжу, піца, щось, що вам подобається і приносить задоволення. Навіть попри те, що десь там зараз умирають люди. Хоч як це страшно би не звучало, це може бути читання книги якоїсь цікавої, не пов'язаної з політикою, з війною, з якимись темами важкими і емоційно напруженими, це може бути спорт. Спорт, особливо легка атлетика, біг, дуже хороший спосіб, щоб перезавантажити взагалі свій емоційний стан для того, щоб стрес спалити в напруженні м'язів. У спогляданні дороги, яка перед тобою, відчутті вітру на своєму обличчі і пересиленні себе, коли пробігаєш на кілометр більше, ніж запланував, і коли тобі йде добре. Тобто, хто може бігати, рекомендую особисто, мені це допомагає. Це може допомогти також краще виспатися. Відчути фізичну втому, яка неодмінно призведе до падіння рівня стресу емоційного. Інший і, напевно, найважливіший аспект, як триматися, як стрес розряджати, як не допускати паніки і зривів емоційних це спілкування. Спілкуйтеся з рідними, з близькими, з друзями, виговорюйтеся, слухайте людей. Звичайно, якщо ви слухаєте, то намагайтеся фільтрувати людські емоції. знову ж таки, не перетворюйте себе у певну таку посудину, в яку людина виливає свій негатив і з полегшенням іде по житті далі, йде буднях далі. Не залишайтеся самі, обов'язково спілкуйтеся, якщо, ну і це порада, до речі, психолога, практикуючого, коли. Вас пробують перетворити на певне посудину для злиття негативу. Зупиняйте цю людину і переводьте розмову на щось інше, а не на як друг зізнався, що його дружина неймовірно страждає, бо її мама його теща постійно закликає її виїхати чи то в Польщу, чи то в Румунію, бо прийдуть, будуть стріляти, будуть убивати. На неї впливає впродовж тижнів дуже важко. Це. Такі речі потрібно зупиняти, потрібно збиратися з силами, намагатися навіть радити цим людям, діяти, говорити якось інакше. Пам'ятайте, що ми мусимо перемогти, ми мусимо перемогти спокійно, цілеспрямовано, працею такою щоденною, перемога буде за нами обов'язково.